Під камінь від гудів на фестиваль з'їхалося близько 5 тисяч люду. Триденне етносвято запропонувало гостям скелелазання, велоспорт, майстер-класи ремісником або ж навіть вершником. Дехто, зрікаючись рамок цивілізації, занурився в болото. Тут є грязові ванни. Без грязових ванн не обійтися. Наметове містечко на фестивалі простягнулося навіть у глиб лісу – до півкілометра. Тут своя кухня та навіть розваги. Цих 30 волонтерів прибули на фестиваль ще у середу, аби впорядкувати туалети, душові кабіни та допомогти в організації дійства. Нам було дуже комфортно в середу і четвер. Я вам чесно признаюсь, тому що була тільки маленька група людей, тобто наш сектор. Було не шумно, було тихо і спокійно. У нас своя гітара, свої співаники і свої патріотичні пісні. Нам було, в принципі, затишно. Однак волонтерська робота усім до душі не припала. Люди кажуть, організація слабенька. Душових не вистачає, туалети такі, що без нормального взуття треба не зайти. Чесно скажу, минулі роки було краще. Ввечері оживала і велика сцена. Місцева закохана парочка навіть привселюдно на ній побралася. Публіку запалювали гурти «Бандур Бенд», «Камо Грядеше», «Унія Кораль», «Юркеш». Хедлайнером став «Тік». Однак обіцяні гайдамаки та ввечері свій концертний графік і невеликі гонорари фестивалю не прибули.